Зброю і наркотики знайшли у нашої знімальної групи службові собаки МВС. Щоправда, це був показовий експеримент. Кінологи запросили журналістів на свою базу, щоб розвінчати деякі міфи і поділитися секретами дресування. Як працюють зубасті співробітники міліції, журналістам показали наочно. Пакети з марихуаною сховали під крилом автомобіля. Вже за кілька секунд тайник знайдено. Поширена думка, що собаки, які шукають наркотики, самі наркомани – це неправда. Собака реагує на запах, а в якості заохочення їй дають улюблену іграшку. Наприклад, ось такий м'яч. Собака здатна запам'ятати до 2000 запахів, тож один такий вухастий помічник може відшукати і героїн, і кокаїн, різні види вибухівки, і навіть людину або її речі. Для експерименту віддаємо шкіряні сандалії, хоча й побоюємось, раптом зіпсує їх зубами. Але пес на ім'я Річ, виявивши взуття, просто лягає поруч по-хазяйськи, накривши його лапою. Ізначально, так, він хватав все підряд, але потім вже по чуть-чуть почали займатися. Почало у нас получатися в місті. І сумка, в якій ми замаскували бойовий пістолет, теж не постраждала. Зброю знайшли швидко і акуратно. Складніше контролювати агресію тварини – це головне завдання інструктора. Тому навіть під час затримання пес схопить злочинця тільки за руки або ноги. Спеціальний дресировочний костюм, плюс ще підкладки під ніс на всякий случай. Цей кобель кусає добре, звичайний костюм просто прокусує. На патрулювання вулиць собак виводять у намордниках. Зазвичай сам факт присутності родича вовка діє на натовп як холодний душ. Це вже не раз допомагало у роботі, розповідає кінолог із 40-річним стажем. Зокрема, у Косові під час заворушень. Коли наступало критичне зріння, нас визвали операцію, ми становились вдвоєм з собаками, і туди більше ніхто не йшов. Лабрадори, різеншнауцери і спанієлі – для пошуку зброї і наркотиків. Вівчарки – для охорони громадського порядку. Середній термін служби – 8 років, а потім на заслужений відпочинок. Найчастіше собака залишається зі своїм інструктором. Ось тільки пенсію хвостатим не платять. Ірина Ісаченко, Олег Подоприхін, новини телеканал «Інтер», Донецьк.